Більші частини території проєктування ми межуємо з Полтавою. І дана концепція взагалі дозволить поєднати зацікавленість Полтави та Терешківської територіальної громади. Можливість продовження нашої території на території Берлічкового парку міста Полтава. На жаль, попереднє керівництво територіальної громади більшу частину земель були передані приватну власність, одна і друга частина. І ми розробляли концепції, і з того, що нам від наших попередників залишилося, це 50-метрова зона вдоль річки, і далі там уже повністю наші території. Дана концепція розпочинається, я на карті покажу, це об'їзна Лівади. Тобто фактично наша земля розпочинається десь 200 метрів від міста Полтава. І починається з вело та пішохідних доріжок, які пронизують повністю цю всю територію.